Більше сотні людей прийшли на могилу льотчика Олександра Корпана в Підгайцях. Це рідні, знайомі, побратими з повітряних сил ЗСУ та жителі міста. Сьогодні, 2 березня, минає рік з дня загибелі Героя України. На могилі місцеві священники відправили панахиду. Ціною свого власного життя він зберіг багато інших. Його бойовий літак, який палав, він відвів і від українських воїнів, і від мирних жителів для того, щоб їх зберегти. Якщо ми, дорогі браті і сестри, не будемо пам'ятати тих, хто віддає своє життя, не задумуючись, за кожного з нас, у нас не буде майбутнього. Олександр Корпан народився і виріс у Севастополі. Поховали його у Підгайцях поруч з могилами рідних. Аби вшанувати Олександра, прийшов його дядько Ігор Корпан. Чоловік розповідає, бачив, як ріс його племінник. Коли ж Олександр пішов на війну, постійно підтримував із ним зв'язок. Він завжди мріяв небом, так як його батько, який теж все життя віддав небу. Серед жителів Підгайців на панахиді – Надія Нікітюк. Я дуже поважаю його поступок. Він самий перший герой в нашому місті, якого привезли, на жаль, в домовині. Це було дуже болюче для нас, для нашої Підгаєчини. Мій чоловік воює теж, і мені було дуже важко. Дружина Олександра Юлія Корпан розповідає, з чоловіком познайомилися у Харкові. Туди вона через війну переїхала з Донецька. У 2019 році Олександр зробив Юлії пропозицію, а в 2020-му вони одружилися. На жаль, війна зруйнувала всі плани, і ми не встигли народити дитинку. Це для мене це дуже важливе було питання. І, до речі, в перші дні війни, коли чоловік дзвонив, бо він йшов на війну вже з ротації, я його не проводжала. Він мене постійно питав, чи ти вагітна. На жаль, ні. Він загинув. Біль, втрата, сум. Я хочу, щоб всі знали. Чесна, мужня, сильна, сильна духом людина. Вірний воїн, вірний чоловік. І нехай кожна людина розуміє і пам'ятає, якою ціною сьогодні нам дається свобода. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.